О 10-й годині ранку на кінцевій зупинці у Шевченківському районі до виїзду готувався один автобус 72-го маршруту. Водій каже, поки пасажирів небагато. По сидячки там 30 чоловік, туди і, в принципі, 30 обратно, ну, по білетам, як продано. Скільки коштує? 12 гривень. А пільгодіють надій для... З 10 часов пенсіонерам безплатно, а так інваліди і всі, всі діють, питають там. На постоянно или нет? Вроде на постоянно еще. Довольны, что хоть в маршрутках не толпиться. С початком повномасштабной войны на этом же автобусе перевозили людей из логистичного хаба для переселенцев у места тимчасового проживания, каже водитель. В парку были, ездили по городу, эвакуация была, ну, ездили, людей развозили. Надоело уже сидеть там в парке, хоть повеселее поездить. Пані Тетяна мешкає у Шевченківському районі. Каже, після того, як маршрут скасували, почала їздити на тролейбусі з автономним ходом. Нині ж рада, що автобус відновив роботу. Ми безплатно пенсіонери будемо їздити, звісно, дуже рада, тому що пенсія мала. З сьогоднішнього дня я їхав 72-м, ходи регулярно. З Бородінського я доїхав з пересадкою, щоб сісти мій на космос поїхати. Пільгодію, чого? Безплатно їхали? Я інвалід. Крім того, що я пенсіонер, я інвалід. Для мене все діє так. Загалом сьогодні на лінії працюють 10 автобусів. Вони курсують від зупинки Бородинський ринок до зупинки вулиця Пархоменка та у зворотному напрямку з інтервалом 20 хвилин. У нас некоторе время була проблема з гарантією поставки чи отримання топлива. Вопрос на сегодняшний день решаемый, провели определенные тендера, изыскали средства и, соответственно, получив гарантию о плановой поставке топлива, мы начинаем открытие автобусных маршрутов. Вот эти автобусы задействовали для эвакуации там людей, вот 72-й. А зараз что тоді, якщо їх вивели вже на маршрут? Це потреби вже такої немає? Чи... Ну, периодически необходимость это есть, но в любом случае мы будем постепенно вводить на машине на более востребованные маршруты. В крайнем случае опять необходимость будет приостановить, не приостановить. Автобусний маршрут номер 72 обслуговуватиме пасажирів з 5:30 ранку до 22 години, зазначив Олександр Кухарєв. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.